Оп! Хорош! Бачь, есть! Опа, дві збив! О, зайць, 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 пильнуй, пильнуй! Ну! Сьогодні все популярнішими стають підвіси або штуроки з паракорду завдяки своїй надійності та зручності. До вашої уваги турока для переносу добутої дичини. Дуже часто буває, що після того, як добуто трофей, його потрібно перенести як мінімум до машини, а інколи і навіть додому. Дана турока буде в нагоді під час різних полювань. Можна використати при полюванні на качок, гусей, зайця, лисиця і навіть на голуба. Турока зроблена із якісного паракорду, який відповідає всім вимогам. Турока має 8 петель, на які можна підвішувати добуту дичину. Також завдяки широкій шлейці дичину зручно переносити. Розривна нагрузка підвісу 240 кг. Тобто самі розумієте, що дана турока витримає не один трофей. Вже не один мисливець використовує такі підвіси, і відгуки лише позитивні. До вашої уваги моменти використання даної тороки на полюванні.
привет. Так, йому. Привет. Ні, хороший якісний підйом. Кабана тягав, да, ним? Ні, не кабана.